Я спочатку подумав, що, мабуть, на печені лягло дуже великий тягар. Уявіть собі, частина шкіл перестала функціонувати. Багато колишніх школярів стали глави Збройних сил. Частина людей в евакуації. Навчальний процес порушив. І, відповідно, все це... з'явилася велика кількість безпритульних. І всім цим треба займатися. Мені було цікаво, ну вже він справді всіми цими процесами займається. В архіві музею я знайшов статтю, присвячену цьому процесу. І там, приблизно в такому ключі, вона написано, що на ньому лягла тяжка ноша. Але те, що він робив на цій посаді, говорить про те, що основна його задача була сформувати позитивний імідж радянської влади. Там дуже багато історій, як до нього весь час приходили люди. Вони йому жалілися на те, що в них нема там їжі, одягу, школи не отоплювані і так далі, і тому подібне. Була історія, коли одному вчителю, побачивши, що вчитель погано вдягнений, просто достав 100 рублів. Кожного він вислуховував. Весь час він перебував у цих розмовах. І як контраст, є наказ по міністерству, хто чим має займатися. Написано, що Тичина займається інститутом педагогічної освіти. Бухало займається вищою школою, там іншим. Гуленко заступник. Тобто всі займалися апаратною роботою, а Тичина фактично не підпорядковувався інститут, який на той момент ще не функціонував, потім не функціонував, і загальне керівництво. Тобто ми бачимо, що насправді він не виконував якусь власне адміністративну функцію. Його функція була переважно представницька. В цій же статті написано, що є наказом призначення Гуленка. І написано не Гуленка призначити, а Гуленку. Це помилка. Жіночі прізвища, вони не відміняються, чоловічі відміняються. Тичина перекреслює одну літеру. Писати правильно. Я музейні співробітники, мені кажуть, що бачили його роботи шкільні, він більше. Самого він не дуже хороший оцінки. Але, я думаю, що зрештою він став грамотним, тому що хто ж в дитинстві не помиляється. Але це говорить про інше. Що йому ж треба було якусь справку зробити? Очевидно, що кадровою роботою насправді він не займався. Але виправлення зробили. Таким чином його міністерське рішення було прийнято. Дуже багато листів до нього є таких такого характеру, наприклад, що якась родина перебувала в евакуації, ця родина чотирі. Було два сина, один загинув в Україні, а інший загинув в Луганці. І вони кажуть, що ми готові повернутися, але якщо міністерство оплатить ексгумацію тіла, оплатить труну, і таким чином ми повернемося в Україну. І він намагався, бачите, всі ці такі людські історії вирішити, щоб показати, що радянська влада, вона має людське обличчя. Зокрема, багато таких, я перед лекцією вивчив фонди, трошки, зокрема, багато такого плану фотографій. Це вже Тичина старості. Дуже багато він зустрічався з піонерами. І ми бачимо, що, в принципі, незважаючи на велику кількість різних таких шаржових про нього віршиків і ставлення до нього піонери, начебто виглядають задоволені. Взагалі, треба сказати, що чому ми весь час повертаємося до Тичини? Хтось скаже, що його вірші після, скажімо так, після 30-х років він втрачає свою художність. І він цікавий в першу чергу тим, що він став такою піар-особистістю. Навіть те, що він там нав'язували в школі, а діти не сприймали, це створювало йому популярність. Радянська влада це розуміла. Знаєте, що є білий піар і чорний піар. Навіть негативна інформація, але все одно створює відповідні іміджні перегляди. Отже, це перша його посада.
дивимося. Як ми бачимо, якщо подивитися уважно, нічого страшного в цій посаді насправді не було. Він фактично був етикеткою міністерства. І коли ідеологічна робота закінчилася в 48-му році, він був звільнений. Але з 1953 року почалася інша його частина політичної біографії, він став головою Верховної Ради України. Тут я пару слів просто хочу сказати про систему радянської влади. Справа в тому, що влада в Радянському Союзі мала тіньовий характер. Фактичне керівництво здійснювалося партійними номенклатурами, тобто апаратами центральних, обласних, районних комітетів партії. І вони спускали свої рішення в міністерства, в Верховну Раду і так далі. От скажімо, зараз дуже модно про це говорити, що Хрущов передав Крим Україні. Ну, очевидно, що він як перший секретар ЦК КПРС прийняв це рішення. Але якщо ми подивимося на документи, то ми побачимо, що рішення фактично було ухвалене президією Верховної Ради Радянського Союзу, підписане Клімом Ворошиловим, який на цій посаді хтось одне. Це, до речі, знову ж таки, проблема декомунізації. Чи треба нам зносити Кліма Ворошилова? Ну, мабуть, що треба, а з іншого боку, це людина, яка зафіксувала передачу Криму Україні юридично. І ми бачимо, що насправді ця діяльність органів представницьких і законодавчих, вона мала залежний характер. Причому, що формально, провідним органом була Верховна Рада, основним, тому що це країна Рада, Радянський Союз. І у мене тут є характерна фотографія. Це ще за сталінських часів. Бачите, що це також дуже цікава проблема декомунізаційного характеру. Це приміщення нашої Верховної Ради, в якій депутати засідають за. Бачите, якусь стояв Сталін, потім стояв Ленін, тепер український прапор. Я не кажу, що треба знести приміщення Верховної Ради, але, можливо, в рамках декомунізаційних процесів варто було пересісти в іншу.